Під час робочої поїздки на Сумщину президент взяв участь у заходах до річниці оборони міста Охтирки. Під час хвилини мовчання згадали усіх, хто віддав життя за незалежність. Наше завдання сьогодні – робити все, щоб ніколи не забувалися ці імена і прізвища цих сміливих чоловіків, жінок, цивільних, військових, солдатів, офіцерів. Президент зазначив, що бої на території Сумської області мали значення для всієї України та вручив Охтирці відзнаку міста-героя. В боях за Охтирку, за Сумщину українці виборювали захист і для інших міст, і сіл, і для Харкова, і для Києва, для Київщини. І для мене честь сьогодні бути тут і вручити сьогодні вашому місту, вручити Охтирці почесну відзнаку міста-героя, міста-захисника, міста-переможця. Почесна відзнака «Місто-герой України» вручається громаді міста Охтирка. Відзнаку отримують Охтирський міський голова Павло Кузьменко, начальник Охтирської районної військової адміністрації Леонід Клизук і комендант міста Охтирка та Охтирського району Андрій Думчиков. Військові та цивільні оборонці Охтирки отримали державні нагороди з рук президента. Орден княгині Ольги, медалі за військову службу Україні та ордени за мужність. Одна особа удостоєна посмертно. Новини СТС.